8 я посвящен. Да, 8. Сейчас. Андрій Петрович, да, ви? Андрій Петрович, далі розбирається з помічниками. Більше я з вами не маю ні честі, ні гідності говорити. Ви не поліція, ви так як були ментами, так і лишилися ментами. Сраними, задьорганими. Тихенько, не треба ображати. Що таке? Майор, я підполковник Національної гвардії. Руку опусти, я тобі кажу, як старшим по званню говориш. Ну, у вас ж не військове звання, ви на даний момент. В мене військове звання, підполковник Національної гвардії. Я зрозумів, на даний момент функції ви їх не виконуєте. Я виконую функцію завжди.